Служба безпеки спільно з Державним бюро розслідувань задокументувала нові злочини двох зрадників, які добровільно перейшли на бік ворога і нині працюють на окупаційну владу. Зловмисниками виявились мешканець Сватівського району та Сєвєродонецька, які під час тимчасової окупації населених пунктів підтримали ворога та запропонували свої кандидатури на керівні посади. Навесні 2022 року зрадників призначили директорами Сватівського лісового господарства та Старобільського лісового господарства, які входять до складу так званих правоохоронних органів РФ. На цих посадах вони забезпечували контроль території лісового фонду та передачі їх в підпорядкування окупаційної влади. Двом фігурантам заочно повідомлено про підозру за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Черкаській області спільно з Державним бюро розслідувань за процесуального керівництва обласної прокуратури.